Віро, чи відпочивала ти на травневі свята, чи були в тебе весняні канікули? Устроила себе весенние каникулы, но, правда, поехала недалеко, так, чтобы и время не тратить, и чтобы 100% там было тепло. Это был Египет. Жена, ты была в отеле Four Seasons. Ну, почему звичайно? Я, между прочим, первый раз туда поехала. Справа в тому, що цієї весни до Єгипта, саме до цього готелю, поїхало чи не пів Києва. Сьогодні, наприклад, чоловік Віталіни Ющенко розповів про те, що приїхавши, вони зустріли там абсолютно всіх своїх знайомих. На самом деле, по поводу Віталіни, єгиптяне, работающие в отелі, знаєш, як не дочув, так досочиняв. Вони сказали, що президент України приїхав. І всі ходили там на ушах. Ха-ха-ха, приїхав. Цього разу у Єгипті ти відпочивала з донькою? Нарешті. Я поехала сама. Вот я поехала с ней в Израиль накануне весенние каникулы. Ты же знаешь, когда весенние каникулы были. Соня вже 8 років. Чи не думаєш ти зараз про наступну дитину? Знаєш, когда я думала і хотела, у меня этого не получалось. Да, вот так вот звезды не сходились. Поэтому я решила об этом не думать. Если Бог пошлет, то я буду рада. С детьми чоловіка від першого шлюбу ты спілкуєшся? Обязательно. Спілкуюсь? Да.